Міжнародна конференція кредитних спілок у Гданську тривала 5 днів. За цей час для її учасників провели десятки семінарів та круглих столів. Перед учасниками заходу виступили провідні фахівці галузі. На закритті кращих кредиторів нагородили грамотами та відзнаками. Серед відзначених і Володимир Довганюк. Про перебіг подій у Помор'ї – далі Богдан Малецький. 5 днів у Гданську пролетіли як один. Міжнародна конференція була насичена семінарами та бізнес-зустрічами. Українська делегація виглядала однією з найактивніших. Її учасники старалися побувати на всіх заходах міжнародного форуму. Керівник Асоціації кредитних спілок України Петро Козинець зазначив, що такі зустрічі вкрай потрібні працівникам кредитних спілок. Особливості цієї конференції, що, можливо, перша, скажімо, конференція проходить у наших ближніх сусідів, у слов'янській країні, тому що, як правило, ті конференції проводились і в інших частинах світу, і в інших країнах. Тому взагалі для нас Гданськ, взагалі ця територія – особливе місце, тому що, ну, скажімо так, в цьому році відзначається 20-річчя руху кредитних спілок Польщі відродження, і в цьому ж році відмічається 20-річчя відродження руху кредитних спілок Україні. І дуже багато наших активістів пам'ятають, що якраз в 90-ті роки завдяки підтримці і доброї волі керівництва Польської каси Крайової було організовано сотні стажувань, навчань якраз на базі польського досвіду. І от через майже 20 років сьогодні делегація з України відвідала Гданськ. Про інші особливості. Ну, на сьогоднішній день на цій конференції присутні делегати біля 50 країн світу з усіх частин з Африки, Латинської Америки, Європи, Азії, американського континенту. Це десь 1300 учасників. Такі конференції, ну, взагалі дуже багато дають провідникам кредитних спілок всього світу, тому що це є можливість безпосередньо на місці за декілька днів познайомитися з кращим досвідом, скажімо, вивчити помилки один одного, тому що це не просто якісь урочисті події, а це дійсно предметна розмова про рух кредитних спілок з усіма її специфікою і так далі. Коломияни теж були активними учасниками міжнародного форуму. І Володимир Довганюк, і Володимир Терновецький привезли з півночі Польщі до рідного міста великий багаж знань. Особливо плідно вони попрацювали на семінарі з базельських угод 3. Обидва коломияни зазначили, що конференція в Гданську – одна з кращих за останні роки. Скажу щиро, що конференція мені сподобалася. Взяли для себе нові продукти фінансові, які приїдемо додому, будемо зразу втілювати в життя. І познайомилися з багатьма керівниками кредитних спілок з других країн світу, будемо налагоджувати співпрацю. В цілому завжди на таких конгресах цікаво є, тому що чуєш нові думки, нові ідеї, нові проблеми, які, можливо, навіть і нас будуть очікувати в Україні, в даному русі. Думаю, що певні елементи ми можемо, які звучали тут, щодо удосконалення роботи кредитних спілок, ми постараємося реалізувати і в нас. Скажімо, перспектива оцінювання ризиків, перспектива залучення нових членів до кредитних спілок. Все це, що ми почули, тут є буде цікаве на наших теренах і надіємося, що ми успішно впровадимо. Конференцію закінчили прогулянкою кораблем місцевою річкою. Далі всі учасники форуму мали нагоду скуштувати польської кухні та почути місцевих артистів. Вже наступного року всі представники кредитних спілок зберуться в Оттаві, Канада. Саме там і відбудеться наступна конференція. З Гданська Богдан Малецький, Ігор Ковлюк, програма «Події НТК».